У Сергіївці не вщухають пристрасті навколо децентралізації. Ще у 2017 році переважна більшість жителів села виявила бажання приєднатися до Покровської громади. Проте тоді місцеві депутати зволікали та затягували процес об'єднання. А от минулого тижня, коли надійшла пропозиція від селища Удачне, сергіївські депутати з рекордною швидкістю прийняли рішення, незважаючи на думку односельців. Біля будівлі Сергіївської сільради вже вкотре збираються небайдужі місцеві жителі. Люди обурюються і не можуть підібрати слів. Сергіївка зараз в такому напряженні, вона не розуміє, що і відкуди береться. Діло в тому, що, як говорите, гаразд раніше було, ще піднімався вопрос. А 2 роки назад було винесено рішення о присоединении к Покровску. Є юридичні протоколи, є все підписано, є виписки, але все діло в тому, що невзирає на те, що є рішення, зараз говорять, що є нові, кстати, депутати утвердили і з полком то рішення, місцеве це рішення, але зараз говорять, що депутати опять зібралися і вирішили перейти в Удачную. Як можна так лавірувати своє мнение? Сергіївські можновладці добре знають, що під час першого опитування більшість населення була за Покровськ. Тож тепер до складу робочої групи, котра повинна фіксувати думку селян, нікого з прихильників приєднання до Покровської громади не включили. Неважко здогадатися, якими були результати. Это все началось 2 года назад еще. Они прекрасно понимали, что сторонников их, которые идут за Удачинскую громаду, их меньшинство. Включать наших людей в рабочую группу нет смысла, потому что не будет результата, и здесь будет совсем другой ответ, и они не примут решение к Удачинской громаде. Поэтому решено было не включать вторую сторону вопроса, просто пройти тех людей, которые не собрали, 347 человек, взять общее количество, пускай их нету сейчас голосующих, голосующее население не 1600, 1200 человек пускай будет, но это только 30% от общего количества населения. Остальное мнение людей их не интересует. Та й взагалі, все, що пов'язане з об'єднанням громад, у Сергіївці оповите таємницею і зберігається під сімома замками. Люди не можуть поглянути на елементарні документи, запрошення від Удачного, рішення сесії, склад ініціативної групи тощо. Щоб отримати все це, селянам доводиться по кілька разів оббивати пороги виконкому, складати письмові звернення до чиновників. Зараз ви ж на місці є. Ми можемо це вирішити без протоколу, без запросу? Протокол не треба, ну ви це принципіально важливо. Це ж не секретні документи. Обход вже пройшов. Пройшов, ну ви ж не це секретні документи, що треба спеціально писати. Дайте запит, я вам відповім. Отримавши запрошення від Удачного та швидко провівши опитування, сергіївські депутати поспіхом збираються на сесію. Місцеві жителі намагаються достукатися до чиновників, проте для участі в сесії їм пропонують пройти реєстрацію. Сесія закрита чи відкрита? У нас сесія для своїх. Що значить для своїх? Ні, такого ж немає. У вас сесія відкрита чи закрита? Тоня. Закрита. Тоня. А де протокол? Покажіть, де покажіть. Покажіть. Зачем от этот лист регистрации? Зачем? Чтобы мы знали, кто присутствовал на сесії. А зачем? Сесія не закрита. Поки обурені люди намагаються потрапити у зал засідань, депутати швидко підіймають руки і голосують за об'єднання з Удачним. Свою думку селяни висловлюють так. Зараз хочу, щоб ви проголосували. У вас усіх є проєкт рішення, ви його розглянули. Зараз я прошу, хто за надання згоди на добровільне об'єднання територіальних громад. А ви у людей прошу проголосувати. Там же не было никого с людей. А где представители, да, были? Почему это вы проводили? Непонятно. Там же не было другой стороны. Вы же что за голосуете? Подождите. Вы людей слышите вообще? Почему первое голосование? Я вас не ни одной стороны учитываю. Ганьба! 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 У боротьбі за свої погляди сергіївців підтримують мешканці першотравневої громади, які також наштовхнулися на непорозуміння під час прийняття рішення про об'єднання.
Был у нас такой опыт, мы подавали в суд, потому что такое же незаконное решение приняли наши, Черникова Виктория Викторовна. Сама ходила с нами, опрос делала, сама подписывала, сама ставила печать. И в итоге сделала вот такую же сессию, как Сергиевские, и быстренько решили присоединиться к селу. Мы подали заявление на их незаконную деятельность, соответственно, подали на суды. Суды мы выиграли. Звичайно, що такий перебіг подій обурив ту частину мешканців Сергіївки, які бачать себе в об'єднанні з Покровськом. Вони рішуче налаштовані відстоювати своє право в суді і впевнені, що переможуть.